Прийшла в магазин, набрала фруктів, овочів чи цукерки, у звичайні поліетиленові пакети. Доведеться заплатити не тільки за товар. Добрий день. Добрий день. У нас кульочки платні, по 15 копійок. Такі одноразові пакети маєчки ще минулого тижня були для всіх відвідувачів магазинів безкоштовними. Та з 10 грудня в Україні одноразові пластикові пакети стали платними. Треба знов-таки ж покупати ці пакети, щоб в них покласти товар. Тобто на цьому тільки заробляють магазини і індустрія. Яка ж це екологія, коли вирубаються ліса для того, щоб зробити бумажні пакети. Та це абсолютно не примха приватних підприємців. Так вирішили законотворці. На засіданні 1 червня Верховна Рада ухвалила у другому читанні та у цілому законопроєкт, яким забороняється розповсюджувати пластикові пакети, крім біорозкладних. Тоді магазини отримали 9 місяців на адаптацію, а днями закон увійшов у дію. Ми, як мережа, з задоволенням надалі би дарували ці пакети нашим покупцям при покупці, але, на жаль, законодавство говорить нам, диктує свої правила, тому ми змушені поставити ціну. Підприємці розповідають, думають над тим, як знайти для жителів безкоштовну альтернативу, а саме пакети, що не шкодять довкіллю. Зараз ми працюємо над тим, щоб такі торбинки і пакети були в наших магазинах, у всій мережі, у всіх 46 магазинах, тому незабаром вони обов'язково з'являться. Пані Надія розповідає, давно не купує одноразові пакети. Нині жінка придбала фрукти, їх до каси несе у руках. І абсолютно не в цілях економії. Оберігаю довкілля, тому що треба щось зробити для того. Підтримую. Обов'язково так треба робити. Хай люди бережуть природу. І Іван розповідає, що від пластикових пакетів вже відмовився давно. Їх бере тільки при необхідності, а з собою завжди має наплічник. Я не купував пакети. Великі покупки іноді треба щось купити. Ну, можна в рюкзак поставити, але, не знаю, зазвичай не купував. Пластик виробляється з невідновлюваних ресурсів, таких як нафтопродукти. Крім того, звичайні пластикові пакети дуже повільно розкладаються у природі і можуть знаходитися в середовищі понад кілька століть, поки не розкладуться. Тварини часто плутають їх із їжею, що спричиняє їхню загибель. Про те, що в Україні та, зокрема, на Закарпатті є проблема з утилізацією цих пакетів, свідчить і вічна проблема із забрудненням річок. Підготовлено для експорту Угорщину сміття. А так виглядають береги Тиса. Чи спонукає плата за пакети зменшенню їх виробництва, ужгородці відповісти вагаються. Це впливає на нашу екологію. Стараюся уникати, але, як бачите, не дуже виходить. Якщо хочеш купити якийсь продукт, все одно приходиться в таких пакетах купляти. Аби підприємці не спекулювали на цінах, Кабмін має встановити мінімальну ціну на пакет маєчку. Та поки цього не зробили, мережі можуть продавати кульки по своїй ціні. Ніхто не усвідомлює, що воно коштує гроші. В принципі, великі кульочки, вони коштували, ну, вони були за гроші, а ці маленькі, які давали просто так, люди просто ще не звикли, що то за гроші. За безкоштовне розповсюдження пластикових пакетів підприємців каратимуть штрафом у розмірі від 1 700 гривень до 3 400 гривень, а за повторне протягом 3 років вчинення такого ж порушення у розмірі від 3 400 гривень до 8 500 гривень. У 2022 році після завершення періоду адаптації, який триватиме 3 місяці, буде заборонено продаж надтонких, тонких та оксороскладних пластикових пакетів. Варто додати, що слідом за пакетами з полиці з магазинів може зникнути також одноразовий пластиковий посуд, соломинки, стаканчики та інші вироби.